Військово-морські сили Індії успішно провели друге випробування військово-морської протикорабельної ракети малої дальності на СМСР. Черговий етап тестування нової зброї відбулося 21 листопада 2023 року у співпраці з організацією оборонних досліджень і розробок. Ця важлива віха знаменує собою ще один стрибок вперед у прагненні Індії до самозабезпечення у складних ракетних технологіях. Нещодавнє випробування Проведене під час керованих льотних випробувань, продемонструвало майстерність ракети на СМСР. Запущена з вертольота Сиких МК42Б, що експлуатується військово-морськими силами Індії, ця ракета власного індійського виробництва продемонструвала свою точність і можливості, зміцнивши свою позицію як ключове доповнення до оборонного арсеналу країни. Військово-морські сили Індії оцінили це випробування як важливий крок у досягненні автономності в спеціалізованих ракетних технологіях, зокрема в системах самонаведення.